Очікуємо потепління, такий прогноз дають прикарпатські синоптики. Область підвищеного атмосферного тиску, кажуть, поступово замінить тепла повітряна маса. Однак найближчими днями ще слід очікувати відголосків антициклону. А це насамперед у Желедиця. Суттєвих опадів уже не буде. На сьогоднішню ніч у нас, тобто з 18 на 19, ми ще очікуємо сильні досить морози від 10 до 15 градусів по області, а в горах до 19 градусів морозу. 20 числа у нас очікуються невеликі опади, вночі часом сніг, мокрий сніг. В день у нас буде без істотних опадів і надалі у нас практично буде погода вже без істотних опадів. В ніч на 20 число ми ще очікуємо невеликий морозець, тобто 1-6 градусів морозу, а в день буде власне біля нуля. То на 21 число там вийде прояснення і там мороз дещо посилиться, тому що там буде у нас уже до 50 градусів морозу, а в день все-таки за рахунок того, що буде прогрів, сонечко буде, температура підніметься від 1 до 6 градусів вже тепла. Завдяки коливанню позначки термометра поблизу нуля різкого танення снігів синоптики не очікують. Разом з тим запевняють, нинішні рясні опади нарешті дозволять спраглій землі напитися. Попередні 5 років у нас фактично не було нормального стабільного зимового режиму. Ви самі це бачили. І це мало того, безсніжні зими приводять до маловоддя, причому критичного вже маловоддя. Тому, чесно кажучи, я надіюсь, що всі з розумінням ставляться, можливо, до яких певних незручностей зараз зимовий період, але це наповнить наші ріки, це наповнить наші підземні горизонти водні і, відповідно, в Кирницях, де висохла вода, можливо, вона з'явиться цієї весни. Для когось снігопад, а от у гідрометцентрі запевняють, це лише половина норми для прикарпатського регіону. Це практично в межах середніх снігозапасів, тобто до максимальних ми не дотягуємося однозначно, навіть в гірській частині, навіть у високогірній частині області. Цього року це середня висота 1,5 метра. Ну і місцями 2, максимум десь, ну то, що могло за рахунок хурделиці, за рахунок вітрів, ну там максимум надути, скажімо, такі снігові намети, то до 3 метрів. Ну це доволі мало, якщо чесно, для нашого регіону. Між тим, метеорологи не виключають, засніжити може ще й у березні, однак уже не так рясно. Зрештою, весна впевнено перебирає на себе повноваження. Ірина Каленчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.